Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про емоційне вигорання. Що це таке та як з цим боротися? У прес-конференції бере участь Олександр Федорець, психолог. Доброго дня, пане Олександре. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, всі дуже багато говорять про це явище, про цей, не знаю, синдром, діагноз, емоційне вигорання. Що ж це таке насправді? Так, я думаю, що це актуальне питання, особливо останнім часом, з початком війни на Донбасі. І дуже багато людей живе в великому напруженні, особливо люди, які беруть участь в цих подіях. В найбільшій мірі мені відомо, що це стосується волонтерів, які працюють у надзвичайно емоційно затратному режимі. Про вигорання можна сказати, що це такий специфічний стан і психологічний, і фізіологічний. Там є декілька стадій, я не буду, це не лекція, вдаватись в якісь деталі. Скажу, що люди, які виконують якусь дуже затратну роботу, емоційно і фізично затратну, більш, мабуть, все-таки емоційно, вони через певний час починають відчувати те, що ми звичайно називаємо виснаження. Втома, відчуття задоволення від життя, відчуття, що це безпросвітне, ніколи не закінчиться, таке можна порівняти. Ти газуєш, а воно вже не їде. Ну, приблизно так. Приблизно таке. Тобто це не хвороба? Це стан... емоційний і фізіологічний стан, який може завершитись тим, що хронічні хвороби вони загострюються, або стан вигорання він може закінчитись емоційною депресією, яка є, ну, так, справжньою хворобою. Тоді можна, якщо можна, детальніше, які саме ознаки емоційного вигорання? От що людина починає, крім втоми, ще відчувати? От як мені зрозуміти, що в мене, ну, прийшло емоційне вигорання? Можливо, ну, якісь там 3-2-5 пунктів, да, які мені підкажуть, Наталю, в тебе емоційне вигорання? Окей. Я думаю, що нема таких специфічних симптомів, про які можна сказати, що це саме, якщо цей симптом, то у вас вигорання. Набір певної кількості специфічних симптомів є ознакою вигорання. Найбільш характерним є порушення сну, загострення таких давніх хронічних хвороб і таке відчуття, що ти не можеш себе дозволити собі емоційну реакцію, певне відчуття такої душевної зачерствіння, що ти можеш, не можеш реагувати на ті речі, які тебе раніше визивали в тебе радість, почуття задоволення, здивування. Ти не можеш ні дивуватися, ні лякатися, ні радіти. Таке певне замороження емоційне. Ну, ще можна сказати, що це більш на ранніх стадіях цього стану, це більш емоційне відчуття, ніж фізіологічне. Ти відчуваєш, що такий специфічний стан душі, що нічого не хочеться, так? Ти робиш, а результату немає, вже нічого не хочеться, руки опускаються, якесь таке відчуття. І тоді ти вже робиш звичні речі більше на характері, на зубах, що називається. Тобто вже просто на автоматі відпрацьовуєш, да, всі якісь руки. Із відчуття відповідальності, ну, без бажання. А тоді чим відрізняється емоційне вигорання від перевтоми?
Перевтома, вона тимчасова. Від перевтоми відновлювати, можна відновитися. Одним також, я не сказав, характерною ознакою виграння є, що ти навіть просипаєшся з відчуттям втоми, що ця втома не залишається, не проходить. І якщо ти даєш собі час відпочити, а люди, які потрапляють в стан виграння, в них є певні характерологічні ознаки. Вони не можуть дозволити собі відпочити. І тому їх втома, звичайна втома, нерідко призводить до того, що вони не дають цієї можливості відпочити, і це проявляється вже як більш серйозний синдром вигорання. От синдром оцей от вигорання, да, емоційного, він може бути в кожного. От ви вже говорили про волонтерів, да, про там про військових. Він може бути, не знаю, у вчителя, у журналіста, у там, ну, пожежники, поліцейські, це теж зрозуміло, але от там, не знаю, у там у слюсара, наприклад, у депутата. Я думаю, що не в кожного може. Для того, щоб людина була схильна до синдрому вигорання, у людини мають бути певні особливості характеру. І зазвичай це люди, які в своїй історії мають свою травму. І тоді, коли вони потрапляють в таку ситуацію, де вони, яку вони сприймають як можливість власної місії, щось виправити в своїй давній історії, вони починає сприймати цю ситуацію не як власну благодійність, як не допомогу, а як таку жертовну місію, і не можуть зупинитися. Як, переважно це люди, які працюють в сфері допомоги людям або вибирають для себе таке хобі, таку місію в житті, допомогу. Чи там літнім людям, чи дітям, чи тваринам, чи в екологічних рухах. Звичайно, це люди, які виконують якусь таку важливу соціальну місію. А як не допустити оцього емоційного вигорання? Що потрібно людині робити, щоб втриматися на плаву і не підпустити до себе цей стан? Я думаю, що важливо мати можливість рефлексувати і запитувати себе, що зо мною відбувається, і можливість звертатись за допомогою і чути поради людей, які тебе оточують. Якщо хтось нам збоку скаже: стоп, тебе несе, тобі варто відпочити, а ми не можемо, це в багатьох випадках ознака, що нам варто звернутися до спеціаліста просто за порадою, за консультацією. Тобто, ну, самостійно, да, якщо не виходить самостійно, тоді звертатися до спеціаліста. Можу погодитися з таким визначенням. Проблема є то, що люди, які попадають в цей стан, вони, їм важко прислухатись до порад і когось почути. Вони занадто захоплені своєю місією. Ну, якщо вже так сталося, що, ну, от прийшло воно, да, це емоційне вигорання, якщо вже людина стала на ці рейки, що робити? Кому? Людині. Людині і рідним навколо. Дуже багато є емоційних проблем, допомога з яких починається з того, що людина визнає, що мені потрібна допомога. Для людей, які в цьому стані, одної із складнощів є саме можливість визнати, що я потребую допомоги, потребую поради, потребую відпочинку, потребую турботи якоїсь. Їм важко саме це визнати. Це певна залежність від своєї діяльності. І вони часто сприймають можливість звернутися за допомогою, як то, що вони не впорались, зазнали поразки в своїй місії. А що робити людям, які навколо? Змушувати звертатися до спеціаліста, не знаю, змусити відпочити?
Це важка ситуація. Я в минулого року вів групу з волонтерами, які саме знаходились в такому стані, такого виснаження. І дуже важко в цьому стані просто сприйняти, що тобі потрібна допомога або турбота. Це непроста задача, і навіть ті люди, я думаю, що в такій ситуації важливо, щоб досить авторитетна людина з твого оточення просто сказала в певний час, коли ця людина, яка знаходиться в такому стані, здатна сприйняти, а ми здатні сприйняти, коли вже здається, що ми не справляємося, в той час ми можемо почути, що хтось нам каже, що стоп, зупинись, тобі потрібно звернутися до психолога, до лікаря, до якогось спеціаліста, або дати собі відпочити. Отже, для наших телеглядачів, якщо можна, декілька порад, просто щоб вони ще раз почули коротесенько по пунктах, як же все ж таки не втрапити в цю халепу емоційне вигорання. Ну, перша порада, яку б я міг дати, просто допустити, що ми всі не ангели, а живі люди, і в нас є певні обмеження. І може настати така ситуація, що ми відчуємо, що наші зусилля не приводять до результату, і нам варто дати собі паузу, щось переосмислити, зрозуміти, в першу чергу задуматись над тим, як твоя власна історія впливає на те, що ти знаходишся в такому стані. Тобто просто робити паузи і відпочивати. Дякую вам за те, що ви до нас завітали. Дякую за ваші поради. Шановні телеглядачі, якщо ви хочете уникнути і емоційного вигорання, і перевтоми, робіть паузи. Дихайте, вдихайте і видихайте. Знаходьте можливість відпочивати, знаходьте можливість полюбити себе і усвідомити, що все ж таки ваше життя і емоційний стан дорожче за все інше. І тоді буде всім добре. І вашим рідним, і вам особисто. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.